дня всім. Я маю велику честь сьогодні виступити від нашої родини, яка живе у любові та гармонії. А особливо від нашого наймолодшого члена родини, моєї донечки Єви. Вона ще не може виступати на з'їзді, але, як її мама, я точно знаю, чого вона хоче. Просто коли я готувалася до з'їзду, я згадала випадок, що недавно Євуся наша раптом важко захворіла, і ми не знали, що з нею відбувається. Ми вночі екстрено кинулися до найближчої лікарні. І те, що ми там побачили, визвало у нас паніку. Обшарпані стіни та підлоги, обладнання та медичні інструменти з радянських часів, нехватка ліків. Якщо б не чуйні та професійні лікарі, які взагалі, як герої, часто працюють в таких умовах, ми б взагалі не знали, що нам робити. В цій ситуації ми, батьки, які безмірно люблять свою єдину дитину, почули собі безпорадними, беззахисними перед обличчям розрухи, яку влаштували в країні. Я зрозуміла в ту хвилину, що якою б не була українська родина, бідною чи заможньою, успішною чи ні, ми всі в однаковій біді. І тоді, коли ми увічі бігали по лікарням, я тоді попросила Господа, щоб якнайшвидше мама очолила країну. Бо я знаю, що вона зможе зробити те, чого не вдалося президентам в останні роки. Вона не підведе, не проявить слабкість і не зрадить. За все життя, моє життя, мама мене ніколи не підвела, ні у великих, ні у маленьких справах. Я впевнена, що так вона ніколи не підведе Україну. Вона максималіст. Або навіть ні, вона максимальний максималіст. Вона віддається своїй справі цілком, бо не може інакше. Вона ніколи нічого не робить наполовину. Вона служить Україні всією своєю душею, всім своїм життям. Всі її думки там, всі її помисли там. Вона в цій роботі і втомлюється, і відпочиває. В неї там і робочий день, і відпустка, і вихідний. І її життя одне ціле з Україною. Мама б цілком могла жити простим життям, як і інші, але вона обрала такий складний шлях. Навіщо це їй? Навіщо ця невпинна, невгамовна боротьба? Після довгих років її роботи та випробувань ми зрозуміли. Вона просто любить Україну, вона вірить в неї. Їй болять її негаразди та проблеми. Вона переживає за неї так, як ми переживаємо за близьку людину. Часто не спить ночами. Жити таким життям непросто, іноді страшно. В біографії нашої родини були і арешти, і тюрми, і репресії. Це дуже важко, це дуже несправедливо. Я думаю, жодна мама ніколи не повинна перебувати за ґратами. Часом я читаю, що Юлія Тимошенко – залізна жінка. Ну яка ж вона залізна, я думаю, вона тендітна, ніжна, мила. Але потім усе ж таки погоджуюся. Вона з чогось іншого зроблена. Вона жодного разу не здалася, не схилилася і не скорилася. Я дуже пишаюся тобою, мамо. Чи буває страшно їй? Я гадаю, так. Їй було страшно, коли над нею чинили судилище. Страшно, коли траплялися лиха та кризи в країні. Але вона не боялася і не боїться. У 2011 році її попереджали про можливий арешт, їй радили просто втекти з країни. Але вона нам сказала тоді, якщо я втечу зараз, я буду втікати від загроз все своє життя. Ні, я буду боротися. Вона вірить, що безвихідних ситуацій не буває, вихід завжди є. Просто треба йти вперед, вірити в себе і в свою ціль. Ця якість робить її лідером. Як у 2000 році, за лічені місяці, вона зупинила енергетичну кризу, поставши проти корумпованої системи. Як у 2009-му захистила Україну від світової фінансової кризи, так і зараз
вона зможе врятувати країну від проваля, і я в цьому впевнена. Вона мені ще в дитинстві казала: «Женю, головне – це добре ім'я». Як сказав Вольтер, ім'я людини, що зробила велику справу, викликає значно більше поваги, ніж всі прикметники. Навіть коли в тебе нічого немає, але є добре і чесне ім'я – це велике багатство. Вона і сама живе за цим правилом. І я пам'ятаю, коли її кинули до в'язниці, я зустрічалася з багатьма провідними політиками світу. Вони були готові її захищати без зайвих пояснень. Вони знали, хто така Юлія Тимошенко. Вони знали її як борця за справедливість, як державного діяча, як людину честі. Я ніколи не забуду, як під час її ув'язнення тисячі людей, стоячи, аплодували їй за її мужність, за її стойкість. Вони захоплювалися її відданим служінням Україні. Ми живемо в непрості часи, в часи великих змін. Я дякую долі за те, що живу поряд і в один час з такою особистістю, яка змінює світ найкраще, надихає та веде за собою. Мені б дуже хотілося, щоб моя донька, яка підростає, теж пишалася Україною, жила в щасливій державі, в такій державі, як її бачить моя мама Юлія Тимошенко.